Привіт! Нарешті вийшло наше відео з відпочинком в Буковелі з компанією Stuck Travel. І зараз хотів би розказати і показати, як проходив наш відпочинок та маленький відгук для вас, щоб ви знали, як це було. Скажу наперед, нам все сподобалось, і якщо задавати питання, чи треба їхати з Stuck Travel в подорож, то відповідь однозначно так. Бо ви отримаєте багато незабутніх емоцій і вражень. Щоб не затягувати дане відео, про наші враження буду розповідати на фоні. Поїхали! Супер-пупер Winter Holiday Start. Є в нас песа такий. Почну із переїзду. Все було класно, нас забрали з міста, але якщо ви зі Львова, то, наприклад, доїдуть тільки до об'їзної, тому вам треба це планувати і уточнювати зразу при бронюванні. В автобусі нас було 50 людей і він був досить комфортабельним. Вночі переїзд не спричинив нам ніяких незручностей. По приїзду нас розселили, зустріли з Глінтвейном, який був досить непоганий. Кімнати в нас були схожі на баню, були оббиті дерев'яною вагонкою. Кімнати у нас були невеликі, але зате там були зручні ліжка і було тепло. Чого не можна сказати про воду, бо ввечері її на всіх не вистачало. Також їжа там була маленькі порції і не завжди смачні. Правильно розумію, ти ще з дитинства не лежиш? Та ти що? В дорозі нас супроводжувала надзвичайно приємна дівчина гід Альона, яка всім допомагала з будь-якими проблемами, які виникали. Також з нами був фотограф, який робив непогані фото, коли ми були всі разом. Також він робив фото на схилах, але для того, щоб отримати ці фото, треба було його шукати. В принципі, його геолокацію скидали в чат, тому його можна було ловити і робити класні фотки. Також Stuck Travel роблять вам Stuck паспорт, який дає знижку на кожну наступну поїздку, тому, думаю, нам обов'язково треба ним скористатися. Нормально, повірся, ну Так добре сидить, що я тобі кажу, типу, добре сам. Мы сами не получим. Ти що? Только не в меня. який рік таких формував? Ти готова отримувати подарок? Такий сюрприз, не знаю, що це буде. Зробити селфі з шампанським. Ти мені показуєш, немає? Эй! Новий рік прийшов! 1.01 ранок і вже доволі багато людей. Новорічне святкування не зупиняє справжніх любителів драйву. І нарешті 1 числа в нас з'явилася гарна погода, трошки сніжком притрусило. Зразу видно, що новий рік краще, ніж попередній. Дебютний і феєричний вихід Соломії на сноуборді. Яна показує один із древніх способів спускання з гірок. Я тебе зловив!
кінець подорожі ми відвідали Яремче, що доповнить наші хороші враження про цю поїздку. Винний погріб досить непогане місце, зразу біля зупинки в Яремче, і Настя нас сюди привела і не змогла втриматись від цієї дегустації. Кабане, слухай команду наліво! Прикормлений. М'ясо з баграти. Ще й бриз. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставимо подобайки, підписуємося на канал. Не забуваємо залишати під відео свої коментарі, адже вони просувають відео.